Скажений кіт покусав двох людей. Ситуація з ковідом на Кіровоградщині та скільки коштує великодній кошик цього року. Як завжди, про головне в наших новинах прямо зараз. Добрий вечір. Безпритульний скажений кіт напав на дитину та чоловіка у Знам'янці. Тварина забігла у двір до будинку, пошкрябала господаря та його доньку. Далі кіт заліз на драбину, з якої впав та помер. Працівники Держпродспоживслужби підтвердили у кота сказ. Чоловік з дитиною вже 4 дні проходять курс лікування. Наразі протиепізотична комісія визначає загрозливу зону на прилеглій території, де буде проводитися подвірна вакцинація тварин проти сказу. Власників тварин, які відмовляються від щеплення своїх улюбленців проти сказу, буде притягнуто до адміністративної відповідальності в розмірі від 50 до 170 гривень. Сплатить штраф за несвоєчасно подану декларацію присяжна одного з районних судів Кіровоградщини. Адже вона, як уповноважена особа, вчасно не подала декларацію за 2019 рік. Жінка має сплатити 850 гривень. Присяжну одного із районних судів Кіровоградщини визнано винною у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, що передбачено частиною 1 статті 172.6 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі вказане рішення суду уже набрало законної сили. 4 садочки у Кропивницькому на карантині через ковід. Це вперше за період пандемії в місті не працює така кількість дошкільних закладів. Переважно хворіють працівники, діти менше. По садочкам кількість дітей зменшилася. Якщо, наприклад, 2 тижні тому у нас кожен день була інформація, що хтось з садочка захворів, то по дітям зараз у нас мало дітей. На сьогоднішній день 4 заклади дошкільної освіти вони не працюють, тому що там захворіли або є підозра у працівників харчоблоків. Тобто, якщо виникає ось таке питання, то ми негайно реагуємо, тому що чекати, коли захворіє більше працівників тут, немає сенсу. Це 31-й садочок, це вже 3-й тиждень вони не працюють. 61-й садочок, 47-й садочок і 29-й до кінця тижня. Щодня близько 30 хворих на ковід виявляють в Олександрії. Складну ситуацію захворюваності розглянули на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зросли і показники смертності в місті. Лише за останній місяць померло 14 олександрійців. Інфекційне відділення центральної міської лікарні переповнене. На сьогодні там 50 важких хворих. Тож голова комісії Юрій Гугленко наголосив на важливості дотримання карантинних заходів під час свят. Я б хотів би звернутися до жителів міста з проханням по можливості уникати великого скупчення людей під час проведення і великодних свят, і поминальних днів. Одягайте маски, користуйтесь антисептиками, дотримуйте соціальної безпеки. Це ваше здоров'я, а відповідно здоров'я наших родин. Великдень вже цими вихідними, і жителі Кропивницького активно ходять на закупи до свята. Скільки коштуватиме великодній кошик та що саме має в ньому бути, дізнавалася Валентина Шаповал. Щоб зібрати великодній кошик, треба спочатку розібратися, що саме треба туди класти. Для цього ми звернулися до фахівців. Чітких правил того, що має бути в кошику, церква не прописувала. Вони склалися самостійно завдяки традиціям та звичаям, зазначила заступниця директора Центру народної творчості Олена Могилка. Здебільшого на освячення несли ті продукти, які не можна було вживати в піст. У требнику церковному є молитви на благословення Агнця, тобто паски з святкового хлібу, на м'ясні страви, молочні, тобто масло, сир. Це те, що повинно бути і традиційно, звичайно, це паска і яйця. Всі продукти, які несуть на освячення до церкви, мають своє значення. Молочні продукти – це якби молоко, це початок життя. Яйце – це пов'язане, наприклад, з тим, що коли Марія Магдалена сповістила про воскресіння Христа. Нести на освячення до церкви не можна ріжучі предмети, алкоголь, документи та техніку. Ріжуче, колюче – це ті предмети, які можуть нанести шкоду, пустити кров, яку в свій час пустив Ісус. Цього не потрібно повторювати. Алкоголь не повинен бути не присутній в кошику, тому що,
традиційно так склалося, що освячується вода, що вода свячина вважається і лікувальною, і цілющою. Склавши список продуктів, які можна носити на освячення до церкви, йдемо на закупи. Нам потрібно масло, ковбаса, сир, сир м'який та яйця. На ринку маємо великий вибір. Продавці кажуть, ціни майже не змінилися, однак людей все одно небагато. Немає в людей грошей. Звісно, много було більше і більше була потреба яйця. Зараз, звісно, не дуже беруть яйця. Не змінилися ціни і на молочні продукти. По сравнению с прошлым годом, с Пасхой, цена, в принципе, такая же, как была. А от выбирать продукты помогают и сами продавцы. Рассказывают, что берут частіше та радять кращий шматок. Мясо больше берут балик, дуже-дуже добрый. Такий балик користується попитом, ціна помірна. Ви ж бачите, яка ціна. До великоднього кошика ми придбали 200 грам масла за 40 гривень, півкіла балика за 90, стільки ж твердого сиру за 75 гривень, м'який сир 45 гривень за півкіла та десяток яєць за 30 гривень. Загальна сума 280. Якщо ви ще плануєте докупити паску, то вона вам обійдеться до 100 гривень. Тобто 380 гривень коштуватиме цьогорічний великодній кошик. Валентина Шаповал, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Весняне свято з піснями, приспівками, запальними танцями та майстер-класами провели в Центрі народної творчості. Фольклорний гурт «Ладо» з Олександрії відтворив обрядове дійство весняного циклу. Самобутній колорит краю передається не тільки в обрядових дійствах, народних піснях, а й у творчих доробках майстрів. Присутні мали змогу долучитися до виготовлення писанок, свищиків, пташок із соломи на майстер-класах. А ще в центрі відкрили виставку рушників, картин, писанок та ручних прикрас. Вона триватиме ще протягом 2 тижнів. Щоб підтримувати, популяризувати народну творчість, наші традиції, наші обряди, для підняття духовності, для розширення мистецького кругозору молоді і взагалі всіх жителів нашого міста і всіх бажаючих. Не лише великоднє свято має магічну дію, а й підготовка до нього. Тож всім гарних приготувань, особливо завтра в чистий четвер. Сподіваюсь, і погода цьому сприятиме. Про неї детальніше розкаже Марія Тарасенко. Остання ніч заморозків на поверхні ґрунту, а далі вони розчиняться у теплому повітрі, мов цукор очаї. 29 квітня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 12-17 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 5 градусів. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься в межах 14-16 градусів вище 0, вночі 1-3 градуси тепла. А поки готуємося чистити думки від негативу, чистий четвер попереду. Не ходіть по іншим каналам, залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».